Зі США до Німеччини екстрадували Якова Палія, 95-річного етнічного українця звинувачують у співпраці з нацистами під час другої світової палій, за даними американської влади, служив у концтаборі травники на території окупованої Польщі і міг бути причетним до масового вбивства ув'язнених. Сам Палій у нечастих інтерв'ю усі звинувачення відкидав. Він твердив, що його змусили служити нацистам і доручали охороняти території біля табору дороги і мости.